Війна буде. Та війна є, люди. Та війна є 8 років. І війна є 8 років через те, що ми розминулися з власною етнічністю. Що ми не навчилися бути націєцентричною нацією. Ми не навчилися бути націю-егоїстом. Ми не навчилися бути націю-експансивною. Ми весь час такі потульні, ми такі дуже зичливі. Ми так хочемо, щоб нас кудись хтось приймав. Ось куди йде Путін? Путін йде туди, де тонко там і рветься. Путін не нападає на Польщу. Путін не йде на країни Балтики. Путін йде в Україну з чітким формулюванням. Защитіть рускоязичної населення. І це рускоязичної населення вигадав в КГБ-ських кабінетах Андрій Козирєв, міністр закордонних справ. Це їхня основна нитка, з допомогою якої вони тримають Україну у своїй орбіті. Українці мали шанс за тих 8 років війни хоч би це усвідомити? Мали. Що було зроблено попередньою владою, яка абсолютно тотожна владі Зеленського, для того, щоб цю ідею націєцентричну заводити в надстратегічну галузь, яка називається освіта? Це було зроблено через програми середньої школи? Ні. Навпаки, вони абсолютно всі почищені від національної ідеї. Це було зроблено через вищу освіту? Ні. Зранку до ночі вони говорять про інтернаціоналізацію освіти і випускають дешеву робочу силу для так званої Європи. Ось ми і оголили себе абсолютно за тих 8 років, що він тепер вивів ту орду уже у кількості 92 тисяч, а не стільки, скільки заходило у Крим. Тобто, ми мілітаризували націю за 8 років? Ні. Нас один плаче, а інший скаче. Один воює, а президент Зеленський відкосячив, здається, тричі відповістки, правда? А що Порошенко воював? Господи, там ти на зовнішній вигляд глянеш. І розумієш, що то ніщо стріляти не буде в тих руках. Отже, що це за чоловіки такі, які стають на чолі Збройних сил України? Вони ж є головнокомандувачами, верховними, як він це говорив. А це насправді фокус мислення певної категорії людей, які і обирають таких. Путін це аналізує, дивиться на це і от шугає нас. Але я вважаю, що українець має дивовижну здатність, це попри мою критику безсумнівно, це щоб трохи думали і ставали націоналістами нарешті, а не отою гнилятиною досі. Є у нас таке фантастичне прислів'я. Моя хата з краю, перший ворога зустрічаю. Не моя хата з краю, я нічого не знаю. А моя хата з краю, перший ворога зустрічаю. Тому я тут абсолютно поділяю думку Ігора, що нічого йому не вийде. Нічого йому не вийде. Тобто, у нас завжди була ця пасіонарна частина, вона була менша. Я назву її ядристою частиною, яка піднімала націю з ями. І вже тоді, коли ми стояли над прірвою, нас обов'язково знаходилися сили, які витягували цей народ з прірви. Казав колись Богдан Хмельницький, що Московія на кордоні з Україною – це бич для українців. А без тих українців робити воїнів і месників – це найголовніше. І не просто важливо розбудовувати нашу армію, а важливо мілітаризувати свідомість і підсвідомість, як це робити. Дисципліна, захист вітчизни, чи як хочете її називайте, від першого класу до вишівської школи – у кожному вищому навчальному закладі катедра військової підготовки, так як це робили совєти. Я пам'ятаю, я колись до тих совєтів прийшла, читала їм курс української мови, бо вони змушені були той курс вчити. То після цього мого курсу з української мови половина з них виїхала до Московії, бо вони зрозуміли, що з такими, як Фаріон, вони тут спільної мови не знайдуть. І якщо хтось каже, що нам треба бути м'якими, що нам треба пом'якшувати образ Степана Бандери чи ще там когось, ні, навпаки. Вони розуміють тільки одне – страх. Вони розуміють тільки одне – силу. Вони розуміють тільки одне – агресію. Вони розуміють тільки одне – нашу самовпевненість і наступальність. А ми це маємо, тому що ми не знищені. Ми перебуваємо у стані війни з москалями з 1169 року. І досі цей великий, могучий ніяк не може вкоськати солов'їну. Ось вона – сила української мови. Тому не треба наганяти на народ,
ніякої паніки. Навпаки, треба давати народові, як казав великий Олександр Конеський, а ми його славимо щодня, не щодня, щонеділі в церкві співаємо «Боже великий єдиний». Народові, крім матеріальної поживи, це дуже важливо, що Ігор казав, треба давати духовну поживу, треба виховувати народ на високих ідеалістичних цінностях. Вся ця література високодуховна, філософська, видана. Що зробили ті, які прийшли після Майдану до влади? Забрали це все, повилучали з навчальних програм. І таким чином створили підґрунтя для того, щоб цей карлик, щоб цей ліліпутін страшив нас на кордоні. Ми страшені, у страшка очі великі. Нас перемогти – it's impossible. Це для тих, хто дуже любить англійську мову замість російської.